10:00. Триває друга доба пошуків. Рятувальники намагаються знайти чоловіка, який мешкав на останньому поверсі. Напередодні вночі дістали тіло його дружини. Роботи тривали безперервно. Ми проводимо огляд усього будівельного майна. Протягом минулої ночі всі поверхи зруйнованого будинку були вичищені до плит перекриття. Все сміття очищено, не знайдено загиблих. Світлана Колос – мешканка будинку, де стався вибух. Її чоловіка рятувальники за допомогою автомобіля вежі підняли у квартиру, щоб він міг забрати з житла найнеобхідніше. Батьки жінки під час вибуху були вдома. Батька вчора прооперували. Йому поставили пластину за 35 тисяч. Руку прооперували. У нього відкритий перелом, 3 перелома на руки. Ну, чувствується себе вроді би хорошо, але сильно печений, видать, від зрива. Він весь практично темно такий, знаєте, коричневий. Мати обколяна, стресі, плаче. Збирає речі і мешканка першого поверху Надія Демиденко. Після вибуху жінка поїхала до сина, де поки і планує залишатись. Як шарахнуло, це 2 секунди буквально. Прибігли отак, що він стоїш, одні ключі в руках, і все. У нас внутрі повріжень нема, ні з боку, ні знизу. З тої сторони вікна цілі, з тої сторони теж. Тільки у кухні, оце, ось перший етаж наш, тільки з тої сторони одна шибка лопнула. Біля огородженої території, де тривають пошуки, розгорнули намети. В одному з них зібрався штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Також на місці події працювали члени експертної групи, які мали оцінити можливість подальшого проживання у будинку. Попередньо можу сказати, що ми в третій під'їзд не бачимо якихось зрушень, які будуть заважати безпековому проживанню людей в третьому під'їзді. По другому під'їзду зараз оглянули члени комісії і туди пішли працювати експерти для того, щоб дати найближчим часом свій висновок. Якщо висновок буде позитивний, то на вечір хочемо подати газ в другий, третій під'їзд для того, щоб люди могли безпеково заходити. Евакуйованим мешканцям пропонували тимчасове житло, але люди відмовились, говорить новоодеський міський голова Олександр Поляков. Зараз вирішується питання щодо виплати компенсацій. Сьогодні у нас був резерв 50 тисяч, ну, резервний фонд, називаємо його так, але ми вже сьогодні прийняли рішення про його збільшення в межах наших можливостей фінансових. Звичайно, йдуть підрахунки, це і роботи, це компенсації, це витрати на винаймання житла, якщо будуть під. Тобто, це поки не будуть зроблені підрахунки, суму я не назву вам, але однозначно ми будемо звертатись за підтримкою до райадміністрації і до обласного, як мінімум, бюджету, тому що самотужки місто не справиться. Рятувальники продовжують пошуки. О 16:10 тіло чоловіка знаходять та дістають з-під завалів. Завершено пошуково-рятувальні роботи. Унаслідок надзвичайної ситуації врятовано 3 особи, евакуйовано терміново 65 осіб, загибло 3 особи. За фактом вибуху у 5-поверховому житловому будинку в Новій Одесі поліція відкрила кримінальне провадження. Подію кваліфікували за частину 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило загибель людей. Володимир Степанов, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.